Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз за 2 години будуть уже у Києві. Їхній літак зі Стамбула прибуває майже у 2-й годині дня. О 4-й представники Меджлісу зустрінуться з Петром Порошенком в адміністрації президента, повідомила прес-служба глави держави. І, як відомо, обох заступників голови Меджлісу кримсько-татарського народу засудили в окупованому Росією Криму. Умерову дали 2 роки колонії поселення, Чийгозу – 8 років позбавлення волі. 25 жовтня Росія видала обох політв'язнів Туреччині. Безпосередню участь у звільненні взяв президент Реджеп Таїп Ердоган після переговорів у Києві з Петром Порошенком.